Коли вийдуть кулінари, я буду жорстким. А далі дива на сцені намагався витворяти пухнастий десант. Ми уверені в собі, ми нікого не боїмося, так? Ой, які красиві! Моя прелесть! Что за издевательство? Снимите! На сегодня нет. Ну, огромное спасибо за хорошее настроение. Большой стул! Ей тяжело запрыгивать. Боже. Короче, гарна собачка, але це все, що можу сказати про її талант. О, собаки тупо хотят кушать. Собакам я даю плюс, а вам даю минус. Таким же успехом мог привести своего наясного кота.